Крымские татары всегда поддерживали наиболее проукраинские политические партии, вы знаете. Это и РУХ, и Наша Украина, когда ваш период, да. Количество крымских татар в Крыму можно было определять по выборам, процент, по крайней мере. Это все, кто голосовали в Крыму за украинскую партию, это были практически крымские татары. Да? Многие были остальные советскими людьми, скажем, о которых вы говорили. Я хочу вспомнить 2005 год, когда вы приехали в Крым, и было большое собрание крымско-татарских лидеров, Меджлиса, это был Бахчисарайский дворец, наверное, вы помните. Да. Вот. И многие из тех, кто там были, вспоминают, что тогда вы сказали, что вы будете поддерживать крымских татар, но при этом вы должны отказаться от идеи автономии в составе Украины. А так это было или не так? Нет, конечно, нет. Ви знаєте, тема автономії, вона і сьогодні, я б сказав би, стоїть заглавною. Біда тільки в тому, що ми не починаємо полеміку, я не кажу про дискусію, про м'яку полеміку, коли ми говоримо про цю важливу, чутливу політичну категорію, що ми маємо на увазі? Нас поставте тут 10 зараз політиків і скажи, кримська автономія, чи кримсько-татарська автономія, чи ще якийсь там різновид, да? Что вы маете на увазі? Нет, крымская автономия мы видели, это русская автономия была, которая, ну понятно, что это привело, собственно говоря, к аннексии. Я прав, нет? От сьогодні ми кажемо, білий аркуш паперу перед нами, і, будь ласка, озвучте свої позиції. Запитайте 10 самих авторитетних чи тих політиків, до яких ви селяєтесь. Ви отримаєте, я думаю, я не скажу, що це протилежні відповіді, але унисону вы точно не почуете. А почему? Неужели российская аннексия не дала ответы на эти вопросы? На вопрос, кто в Крыму украинец политический и кого надо было поддерживать? И вы могли поддержать тогда крымских татар более весомо. Но это на мой взгляд. И я видел многих крымско-татарских политиков, которые были заодно с вами, но потом, видя то, что нет реализации прав крымских татар, ну как бы тогда еще, да, они очень были разочарованы тем, что вы не смогли ну, как бы вместе с ними именно сделать автономию РК, создать ее на основе прав крымских татар на свою землю, как коренного народа. Декілька разів вживаєте слово «сожаління». В преамбулі я на це «сожаління» вам ще відповідаю і зараз. Я б хотів вам дати пораду, коли перед тим, як висловлювати «сожаління», гарно вивчити матеріал. Да? Я вам за 3 хвилини докажу. 2005-2009 роки в новітній українській історії це були кращі українські роки. І ви мені можете докоряти, якщо поряд з моїм п'ятиліттям є п'ятиліття успішніше. І ви можете мені казати, Віктор Андрійович, а чого ви це не повторили? А чого ви вище не стали? А я зробив те, що найкраще вдалося за 27 років. Економічні темпи в нас не було нижче 7%. До нас прийшло 32 мільярди інвестицій. Як ви думаєте, під кого йдуть інвестиції? Ну, понятно, під стабільну власть. Під політичну програму, під політичну візію. Ще в економіці ніхто реформ не робив, а під політичний курс йдуть інвестиції. Тому що ці доктрині розуміють, вірять і так далі. Так от, за 4 роки ми втричі збільшили державний бюджет країни. Хтось повторив? Ну ви ж докоряєте, що, к сожалению, ви 5 років дарма прожили. А я вам хочу сказати, хай наполовину хтось повторить це, і я зніму шляпу і скажу, ви знаєте, це достойний чоловік. Резерви країни із 3 мільярдів виросли до 36 мільярдів. За 4 роки. У нас кожен місяць мільярд інвестицій приходив. Да? Сьогодні за рік до нас приходить 800 мільйонів інвестицій. В Одесі кажуть, різниця є? Є. У нас вільний журналіст перший появився. У нас вільна преса перша. Безусловно. Я же вас і так далі, і так не далі. потому, що я хочу вас в чому-то там упрекнуть. Я кажу, що слово, к сожалению, понимаете, якщо у вас був би другий вибір кращий, і ви сказали, от бачите, ми помилилися, тому що був варіант кращий. Просто до цього часу кращих варіантів ще не було. Це для того, щоб ми просто, ви знаєте, ви ж відповідаєте за свою роботу, а я теж і день, і ніч працюю на те, що я люблю. А я люблю Україну. І я вважав себе, що я фахівець у тих справах, які мені довірялися по життю. І я не відходив від своєї доктрини з того, що я хотів привести цю країну. І просто стверджую, знаєте,
Я очі не опускаю, не шукаю щілини там десь у паркеті, бо мені соромно. Мені ні за що не соромно. Другими словами, я готовий за кожний день гризти опонента і казати, що 2005-2009 роки, дай Бог, щоб ми повторили в найближчі, можливо, 15 років чи 20 років. Комусь вдасться, я кажу, перший знімаю шляпу і з'їм козирьок на тій шляпі. А тепер вибачте, до питання Прав крымских татар. прав кримських татар. Можно ли было сделать больше в те годы, чтобы предотвратить вот то, что... Значить, давайте ми відштовхнемося від того, що перша політична сила, яка привела кримських татар в український парламент, це була наша Україна. Пам'ятаємо. І це не загравання, це Ваша щира... логіка моя до сьогоднішнього дня. Для того, щоб зробити конструкцію політичну, конструкцію ладу, інкорпорувати кримсько-татарський народ у форматі, який ми називаємо автономія, у вас повинно бути не просто в парламенті 226. Для 3 рішень у вас повинно бути не менше 300. Так. Я вам доповідаю, що починаючи із січня 2005 року по кінець 2009 року в мене жодного дня в парламенті не було більшості. Ви це знаєте? Это правда. Но вы не один за это отвечать. Я же не говорю вас, да, как бы, в целом ситуация в государстве. Ми ж говоримо про те, що нам треба навчитися говорити одною мовою. Тобто, це фігура мови, одна мова, мається на увазі. Нам треба однаково мислити про одне діло. Коли ми говоримо про автономію кримсько-татарського народу, ми ж повинні розуміти, що це тіло Конституції, яке ми повинні двічі в якості ініціативи спочатку в 226, а потім в 300 голосів, пройти всі національні процедури і так далі. Так. Моя логіка в ситуації, коли в тебе немає твого парламенту, а я вам відверто скажу, що як діяти президенту, коли в тебе немає парламенту, знаю я і трошки Леонід Макарович. Трошки. Всі інші президенти жили, коли у їх була в парламенті їхня більшість. Мені Бог не подарував такого. І мені треба було проводити не те, що якусь окрему тактику, а просто розуміти, от до якої межі ти можеш дійти, і далі ти будеш говорити, але ти будеш пустословом, бо ти нічого з того не зробиш. Від мене залежало, перше, включити кримсько-татарський народ в український загальнонаціональний діалог. Як це зробити? Зробити із представників кримських татар представниками найвищого політичного органу України. Віктор Андрійович,